Великий привіт усім, хто завітав на канал. Рада вітати вас в новому відео, рада вітати в гостях у себе на каналі. Сьогоднішній ранок розпочинаю з дуже смачної і запашної кави. І хочу вас також познайомити з виробником цієї ж кави. Це компанія 25 Coffee Roasters. Хто вже підписаний на мій канал давно, також дивиться мої відео, то знаєте, що в своїх покупках я неодноразово показувала каву і щоразу іншу. Наша сім'я і родина просто обожнює каву. І завжди, звичайно, хочеться купити якісну і смачну. Та не можу сама обрати, тому щоразу купувала різну, щоб з-поміж неї обрати, як то кажуть, найкращу. Про компанію 25 Coffee Roasters знала вже давніше і вирішила замовити каву саме у них. І що ж, я не маю слів просто описати, наскільки смачна їхня кава, як вона ароматно пахне та яка запашна. Працівники мені допомогли підібрати каву під моє вподобання та ще й добрали помел кави. Ми просто вдома заливаємо каву кип'ятком. Наскільки ж уважно і люб'язно відносяться працівники компанії до кожного замовника індивідуально. В асортименті 25 Coffee Roasters більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. А також можна придбати каву без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Уся кава у них натуральна, без ароматизаторів і завжди свіжої обсмажки, завдяки чому вона смачна і корисна для організму. Якщо ви, як і я, проживаєте за кордоном, можете не хвилюватись і не обдумувати, як замовити каву, адже 25 Coffee Roasters запустили доставку своєї продукції в Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію. Доставка кур'єру безкоштовно при замовленні від 1500 гривень. Сайти 25 Coffee Roasters мають чудову функцію підбору ідеальної кави за вашим вподобанням. Розкажіть трішки про свої улюблені смаки, як це зробила я, і дізнаєтесь, яка кава вам найбільше підійде. 25 Coffee Roasters активно допомагає ЗСУ. На їхньому сайті можна побачити підвішену каву для ЗСУ, придбаючи, яку ви даруєте нашим захисникам. А також з кожної пачки кави лінійки 25 Coffee Roasters вони перераховують 25 гривень на допомогу армії, а також підтримують тварин, які постраждали від війни. А ще компанія знає, як красиво подарувати каву. Вони мають спеціальні етикетки на різні події життя. До прикладу, на день народження, любій матусі, колезі, подрузі і тому подібне. Обирайте і за вашим запитом їх поклеють безкоштовно. Друзі, для усіх вас подарунок від мене протягом місяця за моїм промокодом Наталія25 діє знижка 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Залишаю промокод та посилання на сайт внизу в описі під відео. Обов'язково переходьте та замовляйте. Дуже рекомендую каву компанії 25 Coffee Roasters. Впевнена, вам смакуватиме. Лише скуштуйте. Собі заварила трішки слабшу каву, тому що люблю слабші такі кавові напої, а чоловік у мене полюбляє міцну каву, тож йому заварила міцну. Для себе обрала каву Salvador Santa Anna, кава з фруктовим ароматом з нотами шоколаду та козинаків. У смаку відчутні відтінки шоколаду, абрикосу, фундука та хлібні нотки. Тіло напою середнє, після смак шоколадно-горіховий. Ну а ми повертаємось до такого робочого процесу в домі. У мене вже Каролінка вранці встала о 6 годині. Зараз вже час знову їй йти спати, тож я її просто кладу до ліжечка, прикриваю ковдеркою. Далі включила їй ще таку мелодію. Зверху у мене ось крутяться такі іграшки з мелодією і залишаю її засинати. Не потрібно її носити на руках, щоб вона засинула. Не потрібно ложити до якоїсь колиски, щоб її чи люляти, чи возити її. Не потрібно нічого. Колисати не потрібно. Вона просто сама засинає в звичайному ліжечку. Коли вона хоче, наприклад, поглядати ще ось цю іграшку, яку я вам зараз показую. Тут є ось такі різні звірі.
кілька мелодія і світло, вона йому дуже подобається. І вона може собі ще оповідати по-своєму, там щось кричати, щось вигукувати. Ось по-дитячому вона вже гавожить, як у нас говорять. А коли вже не хоче це оглядати, вона починає, як то сказати, таким голоском кликати, щоб її положити на бочок, тому що вона дуже любить засинати на боку. Не любить засинати ось просто на плечах, а любить, щоб її обернути на бік, і так їй легше заснути, вона так краще засинає. Тож вона у мене пішла спадки, так, а я вирішила займатися далі своїми справами. Крисяник у мене не йшов до садочку, тому що він захворів. Зараз він вдихає інгаляцію, і після інгаляції ми йдемо з ним трішки вчитись. Можна сказати, не весь час можна бавитись, потрібно трішки вчитись, або, як то сказати, вчишся і бавишся. Ось зараз ми займаємось такою більш серйозною справою. Вирішила йому дати писати ось такі цифри. Ми писали літерки, частіше їх пишемо, циферки якось не так часто. І зараз йому дала писати ось ці циферки. Дуже йому гарно виходить це писати, поправляти, точніше. Сам, звичайно, він ще не вміє це писати, але ми стараємось вже вчитись. І вирішила дати йому сьогодні ось таким трішки позайматись. Пишемо простим олівцем, щоб можна було потім постирати ось цей простий олівець, легко було все стерти і знову ж таки поправляти. Тобто можна писати ручкою, звичайно, але це навіть вигідніше, тому що потім стираю резинкою і знову ж він може поправляти ті цифри. Нехай трішки тренує руку, тому що, як би не було, пізніше йому буде в школі вже легше її писати. Мені здається, що вони в садочку вже там перед школою, 6 років, точніше, за 7 років йдуть до школи, але в 6 років вони, напевно, вже щось починають писати в садочку, я так точно не знаю. То думаю, що дітей трішки підготовляють до цього. Не знаю, як було колись в мої часи, мені було дуже важко навчитись писати, тому що я до садочку не ходила, і дуже-дуже мені важко насправді це йшло. Ось, але нічого навчилась. А щоб Крисянкові було трішки легше, теж вирішила його вже займати тим, і незважаючи на те, що йому лише 3 рочки, нічого. Показую вам, як йому виходить поправляти трішки криво, але, звичайно, він дуже старається, видно, що він старається. Навіть коли криво йому щось вийде, він говорить, щоб це все стерти, що йому зле вийшло, він сам бачить свої помилки. Якийсь час він поправляв ось такі циферки, далі йому дала малювати шлячки, у нас називається, тобто такі шляхи. Наприклад, зараз він малює такий замок, поправляв. Далі різні є ось такі фігурки, які можна поправляти, щоб тренувати руку. Щоб рівненько йому виходило, звичайно, потрібно якнайбільше цим займатися, писати, тренуватись, і тоді буде все добре. Зараз у мене є ось ця книжечка, щоб вирізати, також він дуже любить вирізати. Одна книжечка у нас вже була, вона закінчилася, вже також закінчується, залишилась там лише медузу вирізати, ще така фока є. І зараз він собі вибрав вирізати мавпочку, тож вирішила йому дати окремий цей листочок, він собі вирізає спочатку ось одну фігурку якусь, і потім її починає підрівнювати. Тож дала йому вирізати мавпочку, вона йому подобалася, а я за цей час у себе на кухні займалася своїми справами, він вирізав мавпочку. Далі вже, коли потрібно було клеїти, то я прийшла до нього, щоб йому трішки допомогти. Не пробувала я вирізати ось цими ножицями, але він вже довший час вирізає, і можу сказати, що ці ножиці були не підгострені достатньо, тож він, так сказати, обривав трішки руками. Потім я попробувала також ними вирізати, і дуже важко ними вже обрізається, папір просто зажовується. Ось то потрібно було б підгострити ті ножички, але вже як він уже, як йому вдалося вирізати, так він вирізав, але вирізав все добре, гарно, все йому гарно вийшло. Ну, але час від часу потрібно ножички перевіряти і також їх підгострити, тому що вони потребують також, щоб їх підгострювати.
І в крестьянка є така привичка, що коли він ось вирізає щось, то він сміття складає на одну кубку і вирізає десь в стороні. Не вирізає ось так рівно перед собою, а любить ось так, щоб перед ним всього сміття не було, обертається на бік і починає на боці вирізати. І на кубку це все згортає, щоб йому нічого не падало на підлогу. Тут ми вирішили вже разом приклеїти мапочку. Трішки йому допомагала, тому що він ще так, можна сказати, орієнтується, звичайно, на клеї, але щоб більш-менш було так рівніше, то вирішила йому допомогти. Він наносив клей, також йому показувала, де він повинен наклеїти. Збоку є у нас малюнок, може він дивитись на цей малюнок і повторяти. Я наклеюю з ним і одразу показую йому, ось як він повинен дивитись на цей малюнок, щоб так само наклеїти, наприклад, вушка, як є на цьому малюнку, чи хвостик, чи ще щось, що повинно бути подібне. Залишилось нам вирізати фокум, наклеєний у нас вже вирізаний лев, важка, також наклеєна, вирізана, слоника ми наклеювали, також. Далі у нас є черепашка. Мавку наклеїли сьогодні, з татом він наклеював також папугая. Залишилась там лише медуза заклеїти і залишилась зебру, також приклеїли і пінгвін. Потрібно буде знову ж йому купити таку книжечку, дуже любить вирізати, якусь іншу, звичайно, з такими меншими деталями хочу йому купити, тому що тут є такі більші деталі, так голова більша, тулуб більший. Хочеться купити більш такі менші з делікатнішими, щоб вже руку тренував до таких маленьких деталей вирізати. Натираю зараз прибори. Це у нас окремий такий комплект, окремий набір приборів для гостей. Він у нас окремо лежить, ми ними не користуємось ось так по повсякденному житті. У нас є для цього інші прибори на щодень. І вчора у нас були гості, сьогодні прибори вже помиті, хочу їх гарно натерти, щоб вони блистіли, щоб не було ніяких розводів, якихось крапельок, нічого там не залишалося, щоб вони були, як то кажуть, такими ідеальними. Знаєте, як в ресторанах натирають так гарно прибори, також натирають стаканчики. Мені це дуже подобається, я колись також працювала і у себе роблю так само. Для щоденного життя, звичайно, так не протираю, але для гостей на такий святковий стіл люблю, щоб все було просто ось ідеально натерте і блистіло. Тож стаканчики і ось прибори я люблю понатирати, щоб не було ніяких крапельок, розводів і всього іншого. І все гарно поскладати, щоб був порядок, щоб можна було вже користуватись наступного разу і перед тим не протирати, як прийдуть гості, щоб не було вже, що потрібно щось попротирати. Люблю це протерти завчасно, положити, щоб було готове. Сьогодні також ще промиваю всі органайзери, які у мене зберігаються на робочій поверхні. Це органайзери, в якій зберігається цукор, сіль, такі різні приправи, також підставка для ножів, підставка для кухонного паперового рушничка. Їх потрібно найчастіше промивати, тому що вони стоять на робочій поверхні і, звичайно, завжди якась пилюка на них осідає. Тож, час від часу я промиваю це частіше, ніж, наприклад, ті органайзери, які зберігаються в закритих шуфлядах. З органайзерів забрала сіль, цукор, також чай, який у мене там зберігався. Добре, їх промила всередині. Ну, як би не було, все рівно навіть всередині потрібно час від часу промивати. Сьогодні вирішила цим зайнятись і помила кришечки. Кришечки у мене дерев'яні, потрібно було б за ними подоглядати, звичайно, але це буду робити якось іншим разом. Сьогодні лише це все помию, також мию підставку для ножів. Вона чорного кольору, також дуже осідає пил на неї і видно. Ось, тож, звичайно, час від часу її також промиваю. Повертаю ножі на місце, ставлю і також помила ще підставку під рушничок кухонний. Інколи дотикаєшся руками, руки не завжди чисті і так вимазується. Отже, повертаю на місце і органайзери також повертаю на місце.
Запрошую вас на кухню. Сьогодні будемо випікати ось такий смачний сирник соковитий. Перший раз його випікала і дуже гарно він мені вдався. Такий пиріг. Він не є зовсім таким високим, але дуже смачний. Дуже гарно він і виглядає, як бачите. Ось розрізала його. Так він буде виглядати вже в кінцевому результаті, звичайно. Хочу з цим рецептом поділитись з вами. Білки збиваємо до утворення густої піни. Далі додаю жовтки, цукор і добре ще раз перемішую. До борошна додаю розпушувач, перемішую борошно, додаю його до збитих яєць і також уже в кінці додаю какао. Все акуратно перемішую. Противінь застелила пергаментним папером. Виливаю масу на пергаментний папір і розподіляю. І далі ставлю випікатись. В чашу міксера викладаю м'який маргарин, до випічки додаю цукор і збиваю. Далі додаю по одному жовтку і продовжую збивати. Коли жовтки вже збилися маргарином, додаю сир. Сир потрібно перетерти через ситочко або перемолоти в машинці 2, а то й 3 рази. Або можна купити сир гладенький уже. Далі збиваю білки, які були відділені від жовтків. Не потрібно збивати в густу піну, просто збити ось таку легеньку піну. Виливаємо цю піну до сирної маси і все добре перемішуємо. Спечений корж відділяю від пергаментного паперу і розрізаю його на частинки. Ці частинки будемо вкладати до бляхи і зверху будемо заливати сирною масою. Потрібно поділити собі, ось хто як уже буде хотіти, може поділити. Я поділила ось так. Далі вкладаю його до бляхи, ось ці частинки тіста спеченого. Перший ряд і заливаю сирною масою. Також рекомендую внизу застелити пергаментний папір, так буде легше потім нарізати сирник, тому що інколи він може прилипати. Ось то, щоб не було так, що він відривається, можна застелити пергаментним папером. Я зробила ось так, зверху викладаю сирну масу, добре її розподіляю по цих шматках тіста, по цих шматках бісквіту. І зверху викладаю наступний нарізаний бісквіт, наступну половину. Далі викладаю сирну масу, другу половину, і знову ж таки розподіляю рівненько, щоб все було. Далі в холодильник потрібно поставити сирник, він у мене простояв всю ніч в холодильнику. Бісквіт, можна сказати, накладала навхрест. Спочатку в одну сторону накладала, а наступний раз, коли накладала, викладала його в другу сторону. Наступного дня нарізаю і ось вам показую, як він виглядає. Дуже гарний такий, запечений зверху до такого жовтоватого кольору красивого. І, звичайно, він не лише гарний, але й смачний. Спробуйте приготувати, думаю, що вам також буде смакувати така випічка сирна.
Далі буду готувати дуже смачне м'ясо з овочами. Нарізаю зараз на ось такі стейки м'ясо. У мене корейка. І далі це м'ясо нам потрібно посолити, поперчити. Можна, звичайно, додати свої улюблені приправи. Я додавала лише сіль, перець і червону солодку паприку. З обох сторін добре розтираю м'ясо, щоб приправи гарно пройшли через це м'ясо. І далі ми будемо його обсмажувати на сковорідці. Але перед тим я його трішки відставлю в сторону, щоб воно пройшло із цими приправами. Звичайно, можна його замаринувати або з вечора, або ще швидше. Я майже одразу, ось сказати так, натерла приправами і через деякий час вже його просмажувала. Далі нарізаю цибульку. Нарізаю її півкільцями, а якщо цибуля велика, то нарізаю на четвертинки. Далі викладаю на сковорідку масло, викладаю цибульку, і вона в мене буде обсмажуватись до прозорого кольору. За цей час нарізаю моркву. Далі цибулю порей. До цибульки звичайної викладаю ще цибулю порей обсмажуватись. Далі нарізаю помідори. Коли цибуля трішки обсмажилась, вона в мене обсмажилась до такого прозорого кольору, трішки, можливо, підсмажилась, додаю далі моркву нарізану кубиками, ось далі додаю вже помідори і також ще нарізаю червону паприку, у мене була заморожена, звичайно, можна нарізати і свіжу паприку, я нарізала одну заморожену. Далі викладаю в сковорідку до всієї цієї маси, все добре просмажуємо. Потрібно, щоб овочі були м'якими. Нарізаю також зелень петрушки. Вона в мене також буде обсмажуватись з овочами, додаю приправи, сіль, перець, також універсальну приправу трішки. Все добре перемішую, можна додати різні ось провансальські трави, або якийсь тим'яник, майрани, хто вже що любить, кому що смакує. Далі м'ясо обтачую в борошні і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Буду обсмажувати його на високій температурі з обох сторін. До форми викладаю трішки овочів на дно, далі викладаю м'ясо підсмажене і ззовні також викладаю овочі, другу половину, яка у мене залишилась. Також заливаю вершками, трішки додаю води, можна вершки з водою розвести і додати також ще приправи, якщо хтось бажає. Ось це вже на свій смак. Заливаємо це все і ставимо в духовку випікатись. Я прикривала зверху ще фольгою. Ось і випікалось у мене воно на такій маленькій температурі, 160 градусів, довший час, щоб м'ясо було м'якеньким. Далі в процесі, якщо не вистачає, наприклад, вершків, або можна долити ще трішки води, щоб, звичайно, все гарно приготувалось.
Коли м'ясо з овочами вже готові, натираю сир на середній терці, посипаю ще ззовні і ставлю в духовку буквально на одну хвилинку. Не люблю, щоб сир запікався до такої золотистої скоринки, люблю, щоб лише розтопився. Якщо любите, щоб він запікся, то можна потримати довше або зробити трішки більшу температуру. Приготувала картопельку до цього м'яса, викладаю на тарілочку картопельку, викладаю шматок м'яса і зверху викладаю овочі. Дуже смачне, соковите така страва виходить, і м'ясо також дуже м'якесеньке, тому що готувалось на такій маленькій температурі довший час, щоб приготувалось. Зверху посипаємо зелені петрушки, щоб красиво і апетитно виглядало. І ось така страва у нас виходить. Запрошую усіх вас підписатись, якщо ви ще не підписані на канал, буду вам за це дуже вдячна, буде мені дуже приємно. Також поставте лайк, якщо відео вам сподобалось. Ну і, звичайно, чекаю в коментарях. А ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Бережіть себе і будьте здорові, нехай все у вас буде добре. До зустрічі!